Доброго дня, друзі! Наш брифінг присвячений викриттю фейків та пропаганди держави-агресора. Отже, російські пропагандисти намагаються переконати весь світ, що продовольча криза спричинена не війною, яку Росія розв'язала проти України, а начебто антиросійськими санкціями. Про це повідомляють російські державні пропагандистські ресурси, зокрема Russia Today. Антиросійські санкції спровоцировали крупнейший со времен Второй мировой войны продовольственный кризис в Европе. Пише Russia Today. Насправді, продовольча криза спричинена тим, що через війну, розв'язану Росією проти України, залишаються заблокованими на території України 22 мільйони тонн урожаю минулого року, як про це повідомив президент Зеленський, виступаючи перед індонезійськими експертами в п'ятницю. І бажання Росії перекласти відповідальність за майбутню кризу на Україну лише вкотре підводить до іншої пропагандистської історії, яку вони зараз намагаються розкрутити, вимагаючи зняти з Росії санкції в обмін на розблокування портів. Тобто це типова модель поведінки держави-терориста. Взявши в заручники весь світ, який буде потерпати від продовольчої кризи, вони хочуть розв'язати свою вузьку проблему – санкції, які в свою чергу були накладені на Росію через агресивну війну проти України. Темі продовольчої безпеки був присвячений і далеко не один виступ під час Всесвітнього економічного форуму в Давосі, який відбувався на поточному тижні в Швейцарії. Він проходив не взимку, а навесні через пандемію коронавірусу. І Росія не брала участь в цьому форумі в жодній формі, але для того, щоб не виглядати державою-вигнанцем, з якою ніхто не хоче сідати за один стіл, Росія організувала паралельно свій форум, тобто певним чином використала технологію віддзеркалення. І на цьому форумі зібралася зі своїми сателітами. Називався він Євразійський економічний форум, на якому виступав особисто Путін. Тим часом в самій Росії продовжують ширити брехливі тези про те, що вони напали на Україну через начебто бажання самої України напасти на Росію або на сателітні утворення ЛНР, ДНР, так звані республіки, які підтримувалися російською державою з моменту утворення. Про це заявив особисто керівник зовнішньополітичного відомства Росії Лавров в інтерв'ю Russia Today, яке транслювалось на арабський світ. То, що ми обнаружили на позиціях української армії, підтверджує. Ми едва-едва успіли з операцією, яка почалась 24 февраля. Огромна група вооружених сил України к середині февраля на лінії соприкосновення з Донбасом уже базувалися. Вони планували просто сили захватити ці території. Чергова брехня від офіційної посадової особи держави-агресора. Україна не планувала жодних наступальних атак на напрямку Росії або ЛНР-ДНР, а скупчення військ було реакцією на підготовку самої Росією війни проти України і, зокрема, удару в напрямку неокупованих на той момент територій Донбасу. Ще одна брехня прозвучала в ефірі федерального каналу «Росія-24» із вуст так званого речника, так званої ЛНР, в минулому, до речі, прес-секретаря Януковича Родіона Мірошника, який заявив, що начебто по підконтрольній Україні території їздять рефрижератори з тілами загиблих, начебто з метою створювати постановочні злочини. Як людина, яка входить до наглядової ради «Укрзалізниці», повідомляє, що на території України справді є рефрижератори з тілами загиблих російських військових. На день брифінгу це 320 мішків з тілами, які перебувають в рефрижераторах на 4 залізничних станціях. Половина з них розташована на київській станції Київ-Волинській, решта в Запоріжжі, Харкові та Дніпрі. Вони там перебувають вже не перший місяць. І Україна, як держава, яка дотримується міжнародних зобов'язань, витрачає в тому числі дизельне паливо, щоб охолоджувати ці рефрижератори, в яких перебувають тіла російських солдат, яких сама Росія не збирається забирати вже 3 місяці. І ці тіла, вони досі жодним чином не поховані державою, яка відправила цих солдат на смерть на Україну, коли вони розпочали цю ганебну війну. І вкотре закликаємо російське керівництво з повагою ставитися до власних загиблих і забрати ці
тіла з української території. Вони нам не потрібні. Тим часом в своїй пропаганді війни держава-агресор дійшла до абсурду. Так, одним з речників цієї війни став патріарх Кирил, який публічно на весь світ почав виправдовувати злочини власної держави. Так, слід за Дмитром Пісковим та Марією Захаровою та іншими чиновниками російської влади, які стверджують, що Росія ні на кого не нападала, з аналогічною тезою тепер виступив і Кирил, який повідомив про те, що начебто Росія захищає власну територію. Когда великая и могучая страна ни на кого не нападала, она только защищала свои рубежи, заявив Кирил, вкотре підтверджуючи для пропаганди цієї війни, Росія застосовує весь можливий арсенал брехні, в тому числі і церковне керівництво. Ще один приклад використання технології віддзеркалення з боку Росії – це начебто вихід в світ марки на території так званої ДНР. Марки, яка присвячена денацифікації України, як вони повідомляють. Зрозуміло, що поява цієї марки – це відповідь на те, що в Україні дуже великим попитом користуються марки, присвячені крейсеру «Москва» та острову Зміїне. І на поточному тижні вийшла друга вже марка – «Русський воєнний корабль – все». Для того, щоб хоч якось поміняти фокус, Росія і запустила цю марку, присвячену, як вони називають, закату нацизма на території України. Звичайно, на цій марці використовується символ війни – буква «Z». Подібні технології віддзеркалення Росія постійно використовує, коли їм не вистачає аргументів для власної пропаганди. Ну і Росія далі продовжує використовувати дитячі образи для виправдання агресивної війни. Пам'ятаєте, я вам раніше розповідав про хлопчика Альошу, який начебто в Білгородській області вибігає та зустрічає оплесками та маханням руки російську бронетехніку, яка висувається в напрямку України. Про цього хлопця знімали сюжети російські державні пропагандисти. Він став мемом в російських пропагандистських телеграм-каналах. Тепер його помістили на обгортку шоколаду. Зокрема, цей шоколад почали виготовляти в Білгороді. На обертці нарисували шлем льотчика, воїнське привітання і сирень, повідомляє нам державний російський пропагандистський канал 7на7. Ну, єдине, що можна порадити російським пропагандистам, якщо вже брешете, то хоча б не так явно. На цій шоколадці справді вони зобразили якогось хлопчика, але він не в шльомі льотчика, а в шльомі танкіста. Наступного разу будьте уважнішими. А я, в свою чергу, закликаю всіх громадян, як в Україні, так і по світу, не вірте брехунам в країні-агресорі. Довіряйте українським офіційним засобам масової інформації, українському телемарафону, українським Збройним силам та українському політичному керівництву. До зустрічі!